Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 1 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 59 тисяч 610 осіб ліквідовано, танків 2354. тисячі бойових броньованих машин 4 тисячі артилерійських систем 1397, РСЗВ, 336, засобів ППО 176, літаків 264. Гелікоптерів 226, автомобільної техніки та автоцистерн 3786, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1009. крилатих ракет 246, спеціальної техніки 131 одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках.